Всеукраїнська ініціатива «Додай читання» продовжує розгортати мережу шпаківень з книжками та журналами для дітей. Представили їх і у Тернополі. Школи міста виготовили близько 30 шпаківень, а всього їх в Україні вже більше сотні. Тернопільські школярі самостійно збирали книги, які, на їх думку, будуть цікавими і для інших дітей. Роксолана Гулянич представила шпаківню читальню від Тернопільської класичної гімназії. Каркас для міні-бібліотеки зробив вчитель гімназії, а от наповнювали її самі учні. Ми багато долучали дітей до цієї акції. Багато дітей приходили приносити книжки. Ми зібрали 75 книжок. Тут є всяка тут і художня література, і всякі розвивальні книги для дітей, казки, оповідання. Найрозумнітніші книги. Організатори ініціативи «Додай читання» переконані, книгу потрібно робити ближчою до дітей. Метою є, основною такою метою, розставити такі маленькі кейсики, маленькі такі, ну, якби бібліотечки в різних місцях громадських, де бувають діти. Для того, щоб вони в вільний свій час, коли очікують на щось, вони могли таки не до мобільного, не до комп'ютера, ноутбука, а долучитися до книги, щоб трошки. Координатори акції сподіваються, книги зі шпаківень не пропадатимуть, а навпаки, їх ставатиме більше і більше. Кожен і зараз може долучитися до акції і залишити там свою книгу. Так, переконані організатори, книги прилітатимуть у шпаківні від самих читачів. У цій ролі вже спробував себе Роман, третьокласник 7-ї школи Тернополя. Я сьогодні буду роздавати книжки в шпаківні, буду ставити. Роману ідея із книжковими шпаківнями дуже сподобалась. Хлопець розповідає, і сам читає залюбки. У свої 9 років вже має улюбленого письменника. Люблю читати найбільше книжки – це Володин Стайк. Мій улюблений персонаж з лісової школи – Кося Вухан. Ця книжка дуже смішна і мені дуже сподобалася. Координатори акції дуже сподіваються, що їхня ініціатива сподобається маленьким тернополянам. А ще закликають дітей, як тільки побачите шпаківню, не соромтеся. Підходьте і читайте. Ми дуже сподіваємося, що очікування в черзі, наприклад, у поліклініці після сьогоднішньої акції і для діток, і для їхніх батьків буде і кориснішим, і приємнішим. І зрештою вони поєднають красиве і корисне, як це заведено в нашій українській культурі.